Це Сумщина – мальовничий край на самому кордоні України. Саме тут ми збираємось знайти дивні історії, відчути гордість великих перемог наших предків і зачерпнути енергії натхнення. Іноді там, де живе наша історія, немає доріг, густі ліси та хащі. Але ми любимо його, і це наш край пригод. Ми запросили взяти участь у цьому тревел-квесті людей, які стали відомими своїми неймовірними справами. Їм інколи допомагатимуть експерти, але щоб здобути нагороду, нашим героям доведеться розраховувати тільки на власний розум та вправність. Лебединщина. Всім привіт, я Таня Нянькіна, і я готова до пригод, тож вирушаймо. Тетяна Нянькіна – актриса, сценаристка та режисерка театру «Нянькіни». Також вона викладає дітям акторську майстерність, а її постановки у творчій лабораторії «Брасіка» за участю дітей з дитячих будинків отримали неабиякий суспільний резонанс. А ще Тетяна – співорганізаторка відомого всеукраїнського театрального фестивалю «Чехов-фест» та організаторка громадських творчих проєктів «Ніч музеїв» та «Ніч міста». Зі звичайного життя ми забираємо Тетяну у подорож. Ось тобі завдання. Вгадай, куди саме поїдемо? Назвіть місцевість на Сумщині, де Тарас Шевченко написав вірш «Ой, по горі роман цвіте». Знайдіть сосну, під якою він відпочивав. Мабуть, рамни того, що там його пам'ятник стоїть дуже гарний і красивий. Ой, не вгадала ти, Таню, це не ромни, а Лифине. І тобі таки доведеться туди поїхати. Село Лифине з'явилося наприкінці 18 століття і згодом перейшло у володіння прогресивного поміщика Дмитра Олександровича Хрущова. Він відрізнявся ліберальними поглядами та відпустив своїх кріпаків ще до відміни кріпосного права. На початку 1859 року Дмитро Хрущов в Петербурзі познайомився з Тарасом Шевченком. Того ж року, влітку, він запросив легендарного кобзаря до себе на гостини в Лифине. Тут і досі збереглася сосна, під якою він написав вірша «Ой, по горі роман цвіте» та малював свої пейзажі та етюди. Лифине, я взагалі не знаю, що це і де це, і взагалі, де воно знаходиться, але, мабуть, дізнаюсь. Справжніх доріг до Лифиного майже немає, але ми все ж таки дісталися. Маєток вже майже проковтнув ліс. В радянські часи він був сільським клубом, а тепер знаходиться у приватній власності. Ну, я ж зразу думаю про те, який тут би театр можна було зробити. Я взагалі не розумію бажання людей щось записати і прям, ну, царапали прям на стінах, так старалися, щоб це залишилось. Це Лека тут, типу, який зустрічає сонце чи щось. Тут можна просто стати і заплакати, тому що вид такий відкривається, що просто, ну, як у вічність, ніби він у прірву, але здається, що можна просто полетіти. А отже, шукаємо сосну, яка застала Шевченка. А, ну тут її, власне, нічого шукати, тому що вона прямо перед нами величезна, ніби це не сосна, а дуб. Я думаю, що звідкись точно завезена якась дуже породиста сосна. Ой, по горі роман цвіте, долиною козак іде. Та у журби питається, де та доля пошається? Чи то в шинках з багачами, чи то в степах з чумаками, чи то в полі на роздолі з вітром віється поволі. Не там, друже, брате, у дівчини в чужій хаті, у рушничку та в хустині, захована в новій скрині.
А ось і наступне завдання для квесту. Відомо, що межиріч заснували козаки. Назвіть те, що залишилось від перших поселенців. Мармурова ратуша, фрагмент брами з Константинополя, шовковиця з Візантії, винний льох. Ну, я думаю, що або льох, або все-таки ратуша. Межирич. Село Межирич було засноване козаками у 1642 році, а з 1658 було центром окремої козацької сотні Сумського Слобідського полку. На згадку про це ще й досі вулиці села називають сотнями. Слобода була доволі великою. Одних тільки церков тут козаки колись побудували аж 7. За легендою, перші поселенці Межирича привезли з Візантії шовковицю. Зараз їй більше 350 років, і вона одна з найстаріших в Україні. Широко відоме було межирицьке гончарство, яким займалися тут понад 100 дворів. Гончарі для виготовлення посуду використовували спеціальну глину – червоний глей. Зараз цей промисел зовсім зник. А за місцевою легендою шовковицю привезли з Візантії перші козацькі поселенці. Ну, я не знала, що козаки, вони ще й були такими юними натуралістами. Ну, шовковиця так шовковиця. Але мені здається, що наша сосна краща. Тож, рушаємо до неї. А ми в Межирічі і зараз шукаємо ту саму візантійську шовковицю. Ходімо. Ну що, шовковицю я вже точно бачу, і тут, бачите, два шляхи. Один веде до церкви, а один веде до спокуси, до шовковиці. Ну, ми обираємо до шовковиці. Саме цю шовковицю привезли з Візантії козаки. Але потім виявилося, що це не шовковиця, а шовкун, і плодів дерево не дає. Ох, мабуть, комусь з них за це добряче перепало, бо ж з самої Візантії вони його перли. Коротше, 5 тань вміщується. Хоч ця шовковиця плодів і не дає, а от нове завдання, будь ласка. Знайдіть не менше 5 однакових виробів відомого межирічського гончарства, які використовуються місцевими жителями й досі. Я бачу горщик, який на даху, і він, мабуть, як труба. Такий бабка Йошкінський трошки димар. А ось нарешті і 5-й горщик, але я сподіваюся, що в цій місцевості ще їх набагато-набагато більше, тому що дійсно надзвичайно казково виглядають з цими квіточками. І дуже хочеться, щоб ця традиція хоча б, може, в якомусь декоративному вигляді далі жила і існувала, ну, тому що це дійсно фішка, яку хочеться продовжувати і примножувати. Сподіваємось, так і буде. А зараз тримай нове завдання. Біля межиріччя в лісі розкинулося Шелихівське озеро. Коли воно утворене? У льодовиковий період? Вирите козаками у 17 столітті? Це був глиняний кар'єр у радянський період. Хай буде у льодовиковий. Дуже романтично звучить. Шелихівське озеро виникло ще за льодовикового періоду. Ця водойма найстаріша в Україні та, можливо, така ж давня, як озеро Байкал в Росії та Вікторія в Африці. Північна сторона озера, де в ньому пробиваються лісові струмки, зветься Гузир. Там, у лісі, біля джерелиць, колись стояли хати селян, лісовиків, та були побудовані гребля і млин. Льодовиковий! Аж одна вірна відповідь на всі запитання. А, ну що, ми відправляємося на Шелихівське озеро, і туди можна потрапити, точніше, зручніше потрапити, хіба що на такому коні. Тому рушаймо. Поїхала! Так, ми заздалегідь підготували екотранспорт. Таню, їдь прямо, з дороги не звертай, на містку тебе чекає сюрприз. А з ним і реквізит для проходження завдання.
на цей раз щось дуже незвичне. І, ну, така штука. Місцеві легенди говорять, що у цьому озері подвійне дно. Те, що до нього потрапить, то вже не повертається. Виміряйте глибину цього озера. Тані попався дуже норовистий човен. Ніяк не хотів пливти в потрібному напрямку. Але все ж вдалося його приборкати. Що, Таню, не тільки човен з норовом тобі попався, а й реквізит. Ну що, я не знаю, як подвійне дно, але 7 метрів ми таки нарахували. Але я впевнена, що є якісь місця, де можна пірнути і винирнути вже зовсім в іншому світі. Так і є. Від озера Таня на велосипеді переміщається на гору, де можна перепочити. Але не зараз. Ось і наступне завдання. Поїхали. Неподалік розташований степовий заповідник «Михайлівська цілина». Як ви гадаєте, чого в заповіднику більше? Видів рослин, видів пташок та тварин, видів комах. Ну, рослин, мабуть, така найпопсовіша відповідь, я думаю, на це питання. Але я думаю, вона таки правдива. Хоча, може, й комах, не знаю. Ну, точно не птахів та тварин, думаю. Михайлівська цілина – це майже 883 гектари заповідних земель. 202 гектари на цілині – це плакорний лучний степ, якого жодного разу не торкався плуг. Тут ніколи не жили люди, і навіть під час війни тут не проходили армії. В Україні таких ділянок майже не залишилося, бо всі такі степи зараз розорені. З 1741 року ці землі належали конезаводчику графу Капністу. І на безкрайніх лугах паслися породисті рисаки. На території заповідника нараховується близько 525 видів рослин та більше 1000 видів комах. Ну що, я так і думала, комахи перемогли. Тож, поїхали досліджувати заповідник. Гадайте, що це за об'єкт? Я навіть не знаю. Може, сигари якісь? Щось, може, з комахами якимись хіба, що це може бути пов'язано. Ну, того, що схоже, якщо так здалеку дивитися, то схоже, як на соти, але, ну, як вже як ближче підходиш, то бачиш, що це не соти точно. Ви зараз бачите будиночок для комах. Взагалі тут живуть комахи дикі, такі як дикі оси та дикі бджоли. Чому важливо мати такі будиночки у себе в подвір'ї? Тому що комахи, дикі оси та бджоли, вони є активними запилювачами. Ну, чимось нагадує гуртожиток, можливо. І чи цікаво, чи можуть жити мухи поряд з осами, чи тільки, наприклад, в цьому готелі можуть жити тільки виключно оси. Ну, взагалі багато цікавого. З весни до осені заповідник більше 10 разів змінює своє забарвлення, тому що період цвітіння у різних трав різний. Михайлівська цілина – природний заповідник, і тут заборонено ходити та збирати трави, а екскурсії проходять виключно з дозволу та в супроводі адміністрації і тільки спеціальними стежками. Ну що, друзі, ми в справжньому степу, пахне безліччю трав, полином, всюди якісь дуже цікаві, прекрасні рослини. І я думаю, що це така чудова територія, як зараз модно говорити, для медитації, а як по-простому, то просто посидіти і подумати про життя. Степова лілія. Я думала, що якщо лілія, то це щось повинно бути величезне, але вона дуже маленька, але дуже ніжна і така ніби порцелянова. Дуже гарна, гарна, красива рослина.
Отримай, Таню, цю нагороду. Ти її заслужила. Дикий мандрівник, це я, край пригод. Ну, взагалі, дуже багато вражень я так сама на себе повішу, адже я цього варта. А найголовніше, що я хочу сказати, що на Сумщині є на що дивитися. Просто треба покинути там свою квартиру, свою будівлю і виїжджати в поля, в ліси. І просто такі можна неймовірні знайти для себе відкриття, що не потрібно їхати нікуди далі. Тому що дива дійсно з нами поруч і мандрювати можна по своєму краєві. І ти обов'язково знайдеш саме те диво, яке вразить тільки тебе.